Молодь нації за євроінтеграцію. Молодіжна рада Коломиї створила соціальну рекламу. У відеоролику хлопці і дівчата висловлюють свої думки про події, які зараз відбуваються в державі. Реклама записана українською та англійською мовами. Молодіжна рада міста Коломиї вирішила зняти таку соціальну рекламу про те, що думає молодь, взагалі молодь, студенти, також старші люди, про те, що зараз твориться в державі. Тому що студенти, вони прагнуть, і взагалі люди прагнуть до чогось більшого, до позитивного, до якісь їхні прагнення і висловлювання. Воно відкривається саме в цьому відео. Ми хотіли показати, що хлопці та дівчата міста Коломиї, вони не байдужі до того, що твориться взагалі в нашій Україні, в державі. І також ми до цього відео залучили нашого артиста, це Зиновія Симчича. Він нам цьому дуже допоміг, ми йому вдячні. Також знялась викладачка Коломийського медичного коледжу, викладач англійської мови, також їй дуже вдячні. І взагалі молодіжній раді за те, що знялась така соціальна реклама. Знімав Міша Осадчук, а режисером і ідея саме була це Дениса Угорчука, голови молодіжної ради міста Коломиї. Мене турбує майбутнє моєї країни. Я хочу бути вільним. Я молодий. Я вже давній і старий. Ми творимо наше майбутнє. Я цілеспрямований. Я готова до змін. Бо я людина. Бо я українець.